В Ірпені на території школи номер 12 зникли дерева, що висадили там напередодні святкування Дня Київщини. Ще тоді виглядало дивним, чому 16 зелених каталь посадили у горщиках. Це спричинило чимало іронічних коментарів у соцмережах щодо чергової піар-акції влади. Припускали, дерева закопують у горщиках, щоб після свят викопати. Минуло 2 тижні і прогнози підтвердились. Двірник, що працює на території школи, повідомляє, наразі саджанці перекочували до скверу на Гриб. Боєдова. От були до п'ятниці були. А оказується, вже мені показали, що вони там в тому парку посадили. Не знаю. Не знаю, що це за прикол. Посадили, потім раз забрали. Людей народ побалували, потім прибрали. Разом з комунальником йдемо дивитись на результати переїзду. Бачимо, деревця дійсно тепер мешкають у сквері біля школи. Ну так приблизно там вони такі є дерева. А це які було, так вони є. Про те, що ці дерева посадили тимчасово, працівники школи знали одразу. Це підтверджує заступник директора з навчально-виховної роботи. Нам сказано, що вони для озеленення парку, скверу. Вони навіть не висаджувались із горшків, вони прямо з горшками були, тому що вони знаходились тут тимчасово. Якби вони мали бути тут на території, вони були б висаджені так, як слід. Про причину раптової появи та зникнення дерев питаємо в директора Ірпінь-Зеленбуду. Виявляється, благоустрій на території школи не встигли завершити належним чином. Відтак, напередодні святкування вирішили прикрасити шкільну локацію у такий спосіб. Що висадили, тому що спішили, висадили катальти. Подивилися, що катальти там замало, тому що там, де ми купували катальти, їх всього було 16 штук. Тому, хоча було багато, розпродали, ми не встигли закупити всі. Тому висадили, подивилися, що там потрібно набагато більше робити. Зараз ми їх пересадили в парк Грибоєдова, тільки трошки в іншу сторону, тобто за школою, там, де ця 12-та школа у нас відпочиває в цьому парку. А тут ми будемо робити щось трошки краще, щось трошки більше. Тобто там будуть клумбочки, там буде газон. По-справжньому озеленити територію 12-ї школи обіцяють вже найближчим часом. Галина Камінська, Ігнат Семчук, Служба новин, Інформаційна агенція «Погляд».